продовжимо говорити про найголовніше на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. На сході країни збільшується кількість обстрілів із важкого озброєння. Сьогодні незаконні збройні формування вдарили з мінометів 120-го калібру у напрямку Південного. Напередодні з цього ж озброєння гатили в бік Водяного та Світлодарська. І до півночі штаб зафіксував 3 ворожих обстріли, напередодні – 9. Минулося без втрат. На багатьох ділянках противник застосував міномети 82-го калібру, гранатомети та стрілецьку зброю, а також безпілотники. Їхню активність армійці подавили. Одразу кілька груп Збройних сил України проводили масштабні навчання на полігонах у Херсонській та Запорізькій областях. Авіація, кораблі, десантники, артилерія відпрацьовували відбиття ймовірного вторгнення ворожого морського десанту з боку Чорного та Азовського морів. Усе це на кордоні із тимчасово окупованим українським Кримом. Після роботи гармат українська авіація висаджує бійців на місце. Треба зачистити територію. Це десантно-штурмові війська, так звані крилаті піхотинці. Артилерісти після кількакілометрового маршу вийшли в визначені райони вогневих позицій, здійснили прив'язку та наведення на цілі, підтримували дії наших військ та наносили вогневе ураження противнику на узбережжя, катерам та кораблям противника в акваторії моря. Корабельно-катерна група наших військ, вийшовши в район формування десантів противника, наносили вогневе ураження та знищували їх цілі. До українського війська надійшов модернізований винищувач «Міг-29». Літак капітально відремонтували та оновили на Львівському державному авіаційно-ремонтному заводі. Зокрема, він отримав нову авіоніку та ретельно відремонтовані двигуни. Тепер літак має збільшену точність навігації і дальність застосування автоматизованих засобів посадки. Загрозу поширення нового штаму коронавірусу «Дельта» сьогодні розглянуть на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я Михайло Радуцький. Він наголосив, що є ризик поширення індійського штаму в Україні. За його словами, на засіданні розглянуть питання щодо посилення контролю на кордоні. Зокрема, йдеться про повернення обов'язкового ПЛР-тестування для українців, які повертаються з літнього відпочинку. Пошукові роботи у Лебедівці на Одещині припинили посеред ночі. Рятувальники кажуть, що виникла загроза нового суву. Встигли розчистити 75 квадратних метрів території, людей не знайшли. Поновити роботи планують сьогодні о 9:00 із залученням тракторної техніки. Учора на місці суву рятувальники знайшли одяг, а очевидці стверджують, що за кілька хвилин до інциденту бачили на березі подружжя з дитиною та дівчину. Нагадаю, сув ґрунту стався напередодні в обід, порода впала з 15-метрової висоти. Пляж, де зійшла земля, належить базі відпочинку «Перлина». Адміністрація закладу перевіряє всіх відпочивальників. Попередньо кажуть, у них були зайняті близько 20 номерів. Люди, які знаходились поруч, сказали нам про те, що бачили жінку, а після суву ґрунту вона пропала з поля зору. Тривають пошуки, вже знайшли речі, які, скоріш всього, вони належали відпочиваючій. Поруч розташовані 6 баз відпочинку, де адміністрація наразі проводить роботи по тому, що вони перепровіряють, чи всі люди на місці. 4 працівників київського СІЗО продавали наркотики на території закладу. Організував махінацію 29-річний співробітник ізолятора, торгували ділки метадоном та канабісом. Наркотики ховали у своїх кімнатах та шафах для перевдягання. Упіймали їх під час збуту. Тепер правоохоронці встановлюють, де зловмисники купували наркотики та як проносили їх до СІЗО. Ділкам загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Курортний сезон на Азовському узбережжі стартує із великим запізненням. Туристів налякали зливи, хоча марно, кажуть у Бердянську. Море тепле, а дощів тут майже не бачили. Скільки коштує відпочинок та що пропонує серце Азова, проінспектував Сергій Бордюжа. Ой, Господи, щоб не було медуз, щоб було більше людей дихаючих у нас, щоб город заробляв денежок хороших. Бердянськ в очікуванні. Ще день-два і цією новісненькою автомагістралю помчать тисячі колорадів. Саме так місцеві колись називали відпочивальників. Тому що вони, як колорадські жуки, приїжджали і все з'їдали. Ну, їх чекали, тому що вони ж гроші везли. На згадку про так званих колорадів ось ця композиція. Непід'ємні кам'яні брили у вигляді валіз. Тепер, жартують місцеві, такі везуть з Бердянська, повні азовської риби. З чого почнемо? Таранка від 10 гривень до 50. Бичочок від 30 до 200 за десяток.
Азовського бичка тут ще називають годувальником, якого також увінчили в бронзі. Та його в морі дедалі менше, скаржаться продавці. Тому й дорожчає. Ну, у нас камбали стало немеряне кількість. На ринку від 50 гривень за кілограм і до 120. І у нас, зайдіть в будь-який під'їзд, всі жарять камбалу. Слышно по запаху. Весь Бердянськ от'їлся камбали. Ну, це ж камбала є і бичка, от в чому проблема. А ось із житлом проблем немає. Зняти кімнату можна від 200 до 800 гривень з людини на добу. Ось у таких гостьових будинках. Пані Галина розповідає, для багатьох місцевих це сімейний бізнес. Тож туристів на порозі зустрічають особисто. І запевняє, три шкури не деруть. Ну, як заманюю, сижу, щоб люди не проходили мимо, бачать таблички, приглашаємо на відпочинок. Ну, звісно, немножко піднімаємо, тому що повищені тарифи, світ, газ, вода. Більш вибагливі та з тугим гаманцем їдуть на косу. Там і море чистіше, і пляжі ширші, і контроль за відпочинком в умовах пандемії кращий. Ми проводимо температурний скринінг всіх гостей, які приходять. На території готелю знаходяться дезінфектори, у персоналу маски. Тобто ми карантинні норми стараємося соблюдати в повній мірі. І хоча повноцінний старт курортного сезону зіпсувала погода, тут впевнені, надолужить згаяне. У нас продовжується набір команди на піратський корабль. Время прогулки 30 минут. У нас є такий парадокс, що місцеві не приходять на море, тому що вони заробляють гроші на зиму. Туристів у Бердянську чекатимуть до кінця вересня. Переконують, море ще буде теплим. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область. Столиця Туркменистану виявилася найдорожчим містом для іноземців. У щорічному світовому рейтингу Ашгабад просунув на друге місце торішнього лідера – Гонконг. Замикає топ-трійцю столиця Лівану – Бейрут. До першої десятки також увійшли Токіо, Цюрих, Шанхай, Сингапур, Женева, Пекін і Берн. Якщо визнані світові бізнес-хаби дорогі через вартість нерухомості, то Ашгабад та Бейрут опинилися на перших позиціях через економічні проблеми. Натомість найдешевшим для життя містом у цьогорічному рейтингу стала столиця Киргизстану – Бішкек. А от Київ на 149-й сходинці. Британська шпигунська агенція увічнила пам'ять видатного математика Алана Т'юринга. У часи Другої світової він допоміг союзникам дешифрувати коди німецької шифрувальної машини «Енігми». До 109-го дня народження науковця у місті Челтенгем відкрили 10-метровий мурал. На ньому зображений Т'юринг в оточенні коліс, створеної ним дешифрувальної машини «Бомба». Також художник розмістив на малюнку 15 прихованих кодів, а ще відому цитату Т'юринга. Іноді люди, про яких годі й уявити, роблять речі, які годі й уявити. Чемпіонат зі скелелазіння над водою відбувся в Іспанії. Змагання влаштували на давньому мосту Саламанка над річкою Адаха. Це пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО. Завданням спортсменів було якомога швидше дістатися найвищої частини арки споруди. Жодних страхувань і спорядження. Якщо скелелаз зривається, летить у воду. Першість у жіночій і чоловічій категоріях на чемпіонаті здобули брат і сестра зі Словенії. Чоловікові знадобилося 20 секунд, аби здолати маршрут. Акваавтомобіль змайстрували троє єгипетських винахідників із міста Олександрія. За принципом, транспорт схожий на водний мотоцикл, утім ззовні, як справжній автомобіль. Машину майже неможливо перевернути, тож ганяти на ній можна навіть попри хвилі. Морське авто розвиває швидкість до 70 км на годину. Вбудовані магнітола, монітор для перегляду відео та GPS-навігатор. Коли ми виклали відео нашого першого авто в мережу, до нас посипалися замовлення. Сподіваюся, ми зможемо продавати його і за кордоном. Зараз у нас є кілька різних модифікацій найпершої моделі. Також ми плануємо створити автомобіль-амфібію, який зможе їздити не лише по воді, а й суходолом. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.